Вітаємо! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Сьогодні, у цей чарівний святковий час, усі поспішають привітати рідних, близьких, колег з прийдешніми святами Нового року та Різдва Христового. Саме зараз кожен з нас підбиває підсумки року, що минає, та визначає нові обрії, нові плани на наступний період. Минає непростий, але успішний рік, який приніс кожному нові здобутки і нові звершення. Шановні глядачі, до вашої уваги святкове звернення депутата Одеської обласної ради Олега Кутателадзе. Дорогі жителі Одеси і Одеської області, рішите вас поздравити з наступаючим Новим Годом і Рождеством Христовим, пожелати всім мирного неба над головою, здоров'я, любви і удачі у всіх починаннях. Этот год був сложний, п'ятий год йде війна, і хотілося б наконец-то закінчити цю війну і перейти к мирному сосуществованию. А это все зависит, прежде всего, наши успехи будущие и наша жизнь зависит от нас с вами. Поэтому мы должны рассчитывать прежде всего на себя, наши личные возможности, на окружающих нас друзей. Желаю вам еще раз мирного неба над головой, здоровья, удачи во всех начинаниях. Також з вітальним словом до вас звертається депутат Лиманської районної ради Віталій Кутателадзе. Дорогі жителі Лиманського району Візірської об'єднаної громади, поздравляю вас с Новым годом и Рождеством Христовым. Желаю вам в новом году 2019 здоровья, счастья, теплоты и уюта в ваших домах и мирного неба над головой. На продовження випуску про важливе в районі та області. У селі Сичавка проведено виїзне засідання Ради регіонального розвитку Лиманського району. До присутніх звернувся голова Лиманської районної державної адміністрації Василь Приймак, який зосередив увагу на здобутках Лиманщини в цілому та Сичавки, зокрема, і окреслив актуальні питання подальшого розвитку території та громади. На засідання Ради регіонального розвитку у Сичавці запросили мешканців села, аби спільно з представниками громади обговорити важливі проблеми, які існують в населеному пункті, та вислухати пропозиції щодо програми соціально-економічного розвитку району на наступні 3 роки. За словами очільника району Василя Приймака, всі ідеї мають бути вислухані, бо тільки громада знає, чого їй не вистачає. І до лютого ми хочемо просто по всіх громадах проїхатись, по населених пунктах, і почути їхню думку, що їм потрібно в першу чергу. Якщо буде визначено сама поетапність, що хочуть жителі, тоді можна просто планувати. Та сама башня Рожновська, яка на сьогодні не використовується, і жителі Сичавки запропонували його як резервуар для пожежних водойми. Це ідея є, і вона буде мати місце, тому що там тільки треба гідрант зробити нормальний, і ми будемо мати пожежний вже водоймиш. Як часто буває, проблем у селі набагато більше, ніж пропозиції. В рамках засідання Ради регіонального розвитку жителі Сичавки мали змогу озвучити свою болючу тему. Одна з них – водовідведення. Наразі у селі існує проблема з подачею води на деяких вулицях. І якщо взимку це можна терпіти, то влітку люди просто виживають. Наразі влада приступила до вирішення цього питання. Створено проєкт водопостачання та водовідведення у Сичавці та базах відпочинку. Коштує він понад 30 мільйонів гривень. За словами голови сільради Валентини Попоніної, грошей у села не вистачить. Проект тільки виготовлений, і ми думали, що в цьому році вже його і затвердимо, але вийшли на експертизу і застряли на експертизі. Буде експертиза, вийде десь в кінці, і так надіємося, що в кінці січня вона вийде. Ви чули, які кошти потрібні на освоєння цього проекту? Ну, це не рівень нашого місцевого бюджету, ми будемо звертатися і до державного, обласного, районного бюджету на фінансування цього. Тому що розвиток туризму в нашій Одеській області – це пріоритетне питання, так як Крим відійшов, а у нас дуже гарний берег моря, але він не розвинутий. Окрім того, мешканці пропонували свої ідеї стосовно розвитку села. Було обговорено відсутність аптек, поганий стан дорожнього покриття, вуличне освітлення тощо. Поки буде готуватися цей проєкт, поки це все буде, то нас все-таки підключать к Южному, як планувалося це в прошлом году, щоб ми не залишилися 5 літ без води. Це основний, скажімо так, основна проблема у нас в селі. Ну, так, по большому счету, ну и то, что я озвучивала, это все-таки транспорт, чтобы возить детей в школу, в садик и самим жителям, потому что в летний период невозможно добраться. То есть жители Южного переезжают в Кошары, и автобусы переполнены. Мы не можем добраться ни в сады, ни в школы, ни на тот же рынок. Ну, то есть люди работают, и
Ну, вот это как для меня это основные. Все, что остальное, то, что как бы озвучивалось в прошлом году, освещение, дороги, это все потихоньку начали делать, это все сдвигается с мертвой точки. Переулки совсем разбиты, они просто размыты, там, ну, это как, надо одевать резиновые сапоги по колено и переходить эти переулки. Они абсолютно, их просто нет, там бездорожье. Что еще? А вот стоянка возле детского садика, это очень нужно. Она очень нужна, потому что утром на работу ехать очень сложно. Вам негде остановить машину? Нет, ну проехать иногда сложно. Когда ставят машину, улочка узенькая, когда ставят по обе стороны автомобили, то бусику, наприклад, большої машини сложно проїхати. Усі озвучені пропозиції вислухано та занесено до протоколу засідання Ради регіонального розвитку. Вже у наступному році при створенні проєкту соціально-економічного розвитку району їх також приймуть до уваги. У Лиманському районі проводиться чимала робота щодо покращення умов проживання громадян у сільській місцевості. Багато складних питань допомагають вирішити селянам як представники влади, депутати різних рівнів, так і керівники бізнес-структур. Про те, як допомагають жителям села Визирка у непростий зимовий період, дізнавалася наш кореспондент Катерина Гончар. Вантажі, які проходять через ТІС контейнерний термінал, часто фіксуються великою кількістю крепільних елементів. Найбільш доступний і функціональний для цих цілей – матеріал – деревина, розповідає Олег Сологуб, головний інженер ТІС. Дуже багато древесини, спеціальні древесини, поддона, дуже багато різного матеріалу. Після відгрузки парохода, як правило, залишається щось, которые уже не годы для повторного использования, но мы не выбрасываем, мы все это складываем. Это настоящая хорошая древесина, нет никакого смысла выкидывать. Мы это упаковываем. И вот каждую осень там мы помогаем жителям села, кому нужно отопление, мы вот эти дрова вывозим его сюда на село, людям отдаем, всем кому-то надо. Олег Сологуб є депутатом Визирської сільської ради вже 8 років, тому добре знає, хто в його окрузі має пічне опалення і потребує дров. Щоб не захаращувати сараї та прибудинкові території селян великою кількістю дров, їх підвозять по мірі необхідності невеликими партіями, розповідає депутат. Ну, ми ж тут живемо, як ми не знаємо. Нас всі знають, ми тут постійно ходимо по вулицям і працює сільське радіо, так називаємо. Ми все прекрасно знаємо, кому треба. Люди самі дзвонять, ну, інформація є. Це. Допомагає в перевезенні дров техніка сільського комунального підприємства «Визирське джерело». Часто цим транспортом керує працівник підприємства Микола Скуба. Люди благодарні, що привезли їм. При доставці дров зазвичай присутній і сам депутат сільради. Олег Сологуб впевнений, що тільки особиста розмова може дати розуміння про те, як допомогти людині і чого ще вона потребує. Звісно, лишній раз пообщатися дуже важливо з людьми, узнати, які проблеми є, все ли ми правильно робимо, може бути, треба ще чим-то допомогти, не тільки ж дрова. Ми самі різними питаннями займаємося. Раїса Фогель, житель села, має інвалідність. Часто спілкується зі своїм депутатом і з головою сільради Олександром Токмініновим та депутатом районної ради Віталієм Кутетеладзе. Зробили дуже багато. Зробили ось цю лестницю. Це перші були, пам'ятаю, перші шаги, як говориться. Зробили мені яму водопроводну. Много-много тут всяких. Зробили сточну яму. Це найголовніше, що я не бігаю з одною ногою, з калекою туалет аж туди до огорода. Що я можу хоч тут спокійно, нормально в домі. Вот. Очень, я скажу, я і відкрито говорила в очі всім, що обо мені заботиться, я не очікувала такого, чесно говоря. Ось з будинку Раїси Фогіль депутат сільради Олег Сологуб виходить з рулеткою. Вже робив певні заміри, значить, планується ще якась допомога. Команда розвитку Визирської сільради ніколи не зупиняється на досягнутому. Життя людей в селі повинно бути кращим, і в цьому розвитку немає межі. Обдарованій молоді на Лиманщині завжди приділяється велика увага, а День Святого Миколая і передноворічні заходи надали для цього особливий привід. Для переможців олімпіад, конкурсів, спортивних змагань був підготовлений яскравий захід, який отримав символічну назву «Свято дитинства та щедрості», на завершення якого їм було вручено грошові премії та цінні подарунки.
У День Святого Миколая в залі Лиманської райдержадміністрації зібралися учні, переможці олімпіад, конкурсів, спортивних змагань, учасники районної школи «Лідер», а також вчителі та батьки, які підготували їх та надихали на перемоги. З щирими привітаннями до обдарованої молоді звернулися очільники району Василь Приймак та Геннадій Тефтол. Вони висловили подяку за прикладені зусилля та мотивацію на подальші високі результати. Це приємна традиція, коли в кінці року ми підводимо риску під тим, що зробила наша учнівська молодь. Я впевнений, що дітки, які тут присутні, які в школі навчаються зараз, вони чекають цієї дати, тому що вони заслужили на те, що вони будуть сьогодні нагороджені. Тому що всі без виключення, діти, які сьогодні присутні тут, це наша надія в майбутньому, це наша гордість району. І всі без виключення ви, це ви, українці. Всі ви, які сьогодні тут присутні, молоді люди, безумовно, мабуть, вдячні тим, хто стоїть поруч з вами. А це ваші батьки і ваші наставники. Дуже хотів би подякувати всім вам за те, що ви прославляєте свої сім'ї, свої родини, свою школу, район, ну і деякі України. Кожен з присутніх у залі учнів вже має свої чималі досягнення, власні унікальні розробки та ідеї для того, щоб покращити життя країни. Так, переможець районного етапу учнівських наукових досліджень Малої академії наук, учень 9 класу Крижанівської школи Давид Грещенко, щойно повернувся з Києва, де був присутній на зустрічі президента Петра Порошенка з талановитою молоддю у Маріїнському палаці. Хлопець представив свій винахід, пов'язаний з переробкою вторинної сировини та виробництвом енергії з відновлювальних джерел. Зараз деякі великі компанії вже замислюються над тим, як використовувати вторсировину. От, наприклад, ми візьмемо компанію Apple. Вона вже починає постачання продуктів, своїх продуктів з вторсировини, наприклад, як MacBook. Вони роблять її повністю з вторсировини, наприклад, алюмінію. Я вам представляю свій центр фітнес-клубу, який буде виробляти електроенергію з допомогою велотренажерів. Свої роботи також презентували Микола Власенко з Кремідівської школи і Константин Старикович з Доброславського НВК. Усі переможці районного етапу Малої академії наук після виступів були нагороджені символічними подарунками МАН, статуетками совами, а батьки та керівники робіт – грамотами та подяками. Управління освіти, молоді та спорту підготувало для присутніх свято дитинства та щедрості. Казковий настрій створювали творчі колективи та солісти з Курівської, Чорноморської та Фонтанської загальноосвітніх шкіл. Хай у вашому житті завжди буде місце для чарівної казки. Я бажаю, щоб ви вірили дивом, бажаю, щоб ви вірили в казку. І постійно, щоб ваша віра в життя, вона тільки скріплювалася. По завершенні яскравого заходу усі школярі отримали грамоти, цінні подарунки та грошові премії від районної влади. На завершення випуску від усього творчого колективу телевізійної інформаційної служби Лиманського району вітаю вас з новим 2019 роком та Різдвом Христовим. Нехай разом з цими чарівними святами в Україну прийде довгоочікуваний мир. Бажаємо вам здоров'я, щастя, удачі, посмішок і душевного тепла. Нехай новий період буде сповнений яскравими фарбами найкращих емоцій, приємними враженнями і радісними подіями. Бажаємо, щоб здійснилися найзаповітніші та найсміливіші мрії, щоб прекрасні люди і добрі друзі були поруч. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.